Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на моєму Ютуб каналі. Мене звати Отець Роман Лаба. Запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква передбачає на 33-ю неділю, звичайну. Це Євангелія від Матея, 25 розділ від вірша 14-го. Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу: Один чоловік, виїжджаючи далеко, покликав свої слухи і передав їм своє майно. Кому дав 5 талантів, кому два, кому один, кожному згідно з його спроможністю. І виїхав. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще п'ять. Так само той, хто взяв два, заробив ще два. А той, хто одержав один, пішов, розкопав землю і сховав гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих слух і проводить розрахунки з ними. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів і каже: Пане, п'ять талантів ти мені передав. Ось іще п'ять талантів я заробив додатково. Сказав йому його пан. Гаразд, слуго добрий і вірний, над малими речами ти був вірний, над великими тебе поставлю. Увійди в радість свого пана. Підійшов і той, який одержав два таланти і сказав: Пане, два таланти ти мені передав. Ось іще два таланти я заробив додатково. Сказав йому його пан гаразд слуго добрий і вірний. Над малими речами ти був вірний, над великими тебе поставлю, увійди в радість свого пана. Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав Пане. Знав я тебе, що ти сувора людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось бери своє. У відповідь його пан сказав йому злий і ліневий слуго, то ти знав, що я жну, де не сіяв. І, збираю, де не розсипав, треба тобі було віддати мої гроші торгівцям, і, повернувшись, я би взяв своє з відсотком. Тож заберіть від нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, дано буде і матиме що більше, а від того, хто не має, буде забрано і те, що має, а непотрібного слугу, викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і іскрегіть зубів. Коли ми чуємо притчу про таланти, то відразу нам асоціюється українське значення цього слова талант. Тобто, хтось має талант, наприклад, в спорті, грає в футбол, або займається гімнастикою. Хтось має талант до музичних інструментів і грає на гітарі, наприклад, або на скрипці, або, або на кордеоні. Ще хтось має талант, не знаю, до вивчення мов. до... До написання поезії і так далі. І так далі. І таким чином ми дещо звужуємо значення цієї прятчі, тому що ця притча не тільки про таланти в розумінні здібностей, в розумінні наших можливостей, наших утален... уталентувань, скажімо так. Слово талант в притці має два значення: в ущому розумінні, в такому історичному розумінні. Це означає грушова одиниця. Талант був мірою металу, золота або срібла і важив дещо більше 34 кілограмів. Ну, для якогось кращого підрахунку. Уявімо, що це було, не знаю, 34,5 або 35 кілограмів золота. Бібліст, отець Джон Донован, дослідив, що один талант дорівнював. 15 рокам середньої заробітної плати. Тобто, коли хтось отримав, наприклад, 5 талантів, 15 множимо на 5, тобто людина фактично могла все життя не працювати, маючи такий капітал. В такому більш ширшому значенні, трохи в збагаченому значенні, в духовне значення, у таланті. Ці грошові одиниці у цьому капіталі перетинаються дві категорії. Перша категорія це цінність. Насправді один талант це багато. А друга категорія це тягар. Ну, уявіть собі, завдали на плечі комусь 5 талантів кожний по 35 кілограм. Це досить тяжко. Навіть якщо ця людина, не знаю, на якомусь візку ці таланти, можливо, тягнула. Все рівно, то є важко. Я так дещо упрощую зараз і жартую, але це цінність, одним словом, так, це цінність і це тягар. Тягар. Є одне дуже важливе біблійне слово, біблійний термін, який теж поєднує ці дві речі: це слово кавот. Кавот значить тягар, і теж означає славу. Славу. Наприклад, Божа слава теж буде кавот. Е, в українській мові, можливо, теж є відголоски того біблійного мислення, бо ми говоримо слово вага і говоримо слово поважати когось. Зверніть увагу. Значить, та особа для мене важить серйозно. Вона має якусь вагу для мене. І, ясна річ, не обов'язково це означають фізичні розміри. До такого одночасно цінного і важкого таланту можемо порівняти наше життя, яке є великою цінністю, великим даром Божим, і одночасно пов'язане з тягарем, пов'язане з тим, що ми, у християни, називаємо Христом. Талант це історія твого життя, твої радощі, твої смутки, твої здібності, твої страждання, твої рани, твоя сила. Господь дає нам такий талант, щоб він був приумножений, щоб та життєва інвестиція, яку кожен з нас отримав, згідно своїх можливостей, принесла плід. Зверніть увагу, що перші двоє слух на 100% приумножують. Отримали 5%, принесли ще 5. Отримали 2, приносить ще 2. Але неможливо примножити без чогось, що вже дав тобі пан, тобто Господь. Можливо, приумножити тільки з тим, що Він тобі вже дав, з тим даром, який Він поклав у тебе. Це значить, що біля джерел є його дар, Його благодать. Таким талантом може бути наше життя. Наприклад, таким талантом може бути стан, до якого Господь нас кличе. Папа Пій 11 у своїй енцикліці про шлюб. Раджу її прочитати Касті Конубі. Пише, що талантом, дорученим Богом чоловікові та дружині, є благодать таїнства подружжя. Послухайте, що папа Пій пише: Благодать таїнства шлюбу часто залишається марним талантом, закопаним у землю, якщо подружжя не користається з тої надприродної сили і не плекає насіння благодаті. Покладене у їхньому серці і не призводить до розквіту. Однак, коли вони зможуть нести тягар, зверніть увагу, Папа Пій теж говорить про це друге значення. Однак, коли вони зможуть нести тягар свого стану, бачимо, що подружжя пов'язане з тягарем, так? з конкретним христом, де чоловік помирає для своєї дружини, бо помирає. Для себе в собі помирає, щоб жити у своїй дружині. Дружина помирає для себе, для свого я, для своєї старої людини, щоб жити для свого чоловіка. Коли це відбувається, далі виконують обов'язки цього стану, то будуть зміцнені, освячені та преображені цим великим таїнством. Погляньмо, які сильні слова від Папи Пія XI енцикліка «Касті Конобій. Аналогічно можемо сказати про кожне інше покликання: покликання до священичого життя, до богопосвяченого життя, до покликання, покликання бути батьком, матір'ю, сином, донькою. Напевно, це є великим дорогоцінним даром Бога, великим скарбом, цінністю, але теж тягарем, теж вагою, христом, який неможливо. Ані підняти, ані нести без Божої благодаті. Святий Василій Великий повчає, що талант означає всякий Божий дар, який людина покликана примножити, щоб він служив не для неї самої, а для інших, для спільноти. Слова святого Василія, цього видатного кападокійського отця, вже вказують нам, в принципі, на те місце, яке стає примноженням тої Божої інвестиції. Потребуємо спільноти. Саме спільнота допомагає примножувати наші таланти, примножувати наші чесноти, дозрівати у вірі, примножувати насправді благодать, наприклад, терпеливості. Хтось має, наприклад, мало терпеливості, спільнота церкви допоможе йому мати багато терпеливості. Будьте в цьому впевнені. Але також пропожить всі інші благодаті, всі інші дари. Наприклад, хтось отримує благодать молитви. Де найкраще можна примножити цю благодать? Хтось отримує талант, пов'язаний з Божим Словом, де найкраще розмножиться такий талант? Хтось отримує покликання. Де воно найкраще розмножиться? Потребуємо спільноти церкви, в якій. Б'є джерело благодаті, який Христос, який любить тебе, присутній в Слові, в літургії, в спільноті, в таїнствах, де хоче давати тобі життя, дарувати, обдаровувати тебе, де хоче, щоб ти зазнавав Його спасенного таїнства, пасхального таїнства. Де ти будеш зазнавати смерті і Воскресіння Ісуса Христа і отримувати дар Його Духа, потребуємо спільноти. В ній твоє життя. Назначене тягарем буде преображеним у Божу славу. Слава Ісусу Христу, і до наступних зустрічей!